Дальше. Нивис ключи, Роберт. Лима нога. Да, я думаю, что тут рівної боротьби не получится. А что так зробили? Це вони там играли, да? Вже всі гравці, Роберт не так не... Замах! Замах, Руля! Руля вже шерше, Руля. Костя. Костя, до м'яча, Костя. Ближче, Руля! Руля, ближче! Спокійно! Вже лицем, лицем. Костя трошки нижче. В кожного є гравець. Роберт трошки нижче. Кусій трошки нижче, так. Да. Відай, Руля, відай і відкривайся. Через зад. Швидше, друга сторона, кулаки. Ще раз йому не розвертайся. Ширше, ширше. Пусть трошки не біжиш. Дай, дай йому. Біжи, Рок. Забіжи йому. Спокійно, спокійно, спокійно. Покіно, о, браво. І дай йому, Даня, ближче, Даня. Іди май голову. Здорово, Роберт, здорово, Руля. Куди? Куди рай? Така передача, як сапляє. Простріли низом, чітко ти все. Все правильно, Роберт, не слухай. Твій дядько нічого не розуміється в футболі. Клас шостий. Шостий клас. Я же класу не виділив. Клас шостий. Шостий розряд. Знаєш, скільки шостий розряд, щоб мати? Я було 50 років. Руля трошки нижче. Руля, гравай свій. Руля. От так серединку, да. Ширше, Руля. Спокійно, Рома, стій, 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 Роберт, стій, стій, дай, дай йому. Все, ще спокійно, спокійно. Спокійно, Роберт, спокійно. Дай, дай йому, і скрився. Через зад, боль. Така передача в наших командах. Ближче, ближче, кулик, серединку. Роберт, трошки ближче.
кидай. Все, все, все. Вот так, вот так. И бачишь его, и бачишь вторым. Да. Ширше, дай йому. Собі спокійно, Роберт. Даня, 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 вийди, Даня, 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 дай, Даня. Роберт, ти не до нього приводиш. Роберт. Ще назад, ще назад. Спокійно, контроль. Ще, ще контроль, ще контроль, ще контроль. Хорош, Кулик, він здорово віддав. Забирай тебе м'яч. Іди, Руя, обігруй його. Руя, треба, там, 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 там. Собі. Замах, замах. Вибирай його. Все, все, все. Вище, вище, голь, голь, вже лицем, вже. Що, позніматися, так? Я бачу. Та я його можу взяти великим кадром. Вище, році там ззаді. Це не складно. Вже ще коти, коли є. Один, коли, один, один. Коваль до нього, коваль! Іди, іди, Руля! Іди, Руля! Дай рулі! Нічого, нічого, Ростик, забирай! Забирай! Забирай ти м'яч! Ростик, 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 подивись на мене. Біжиш прямо отаку. Розвертай корпус! Розвертай корпус! Куди біжиш на прямих ногах до нього? А? Тут Роберт, тут Роберт, Роберт! Собі, собі, Руля, собі, іди, Коваль, біжи, Коваль, біжи, Коваль! Дай йому, дай йому, дай йому! Жиро! Роберт, вище, серединку, Роберт, вище, серединку, Роберт, серединку, так, так. Ширина, ширина! Рось! Але ти тобі говорю, ти не роз, ти хочеш мене чути. Брось, брось, брось. Це нема сили, але... Полу попу. Так треба було там менше гасати, ти. Американки грати. Два коші. Швидше став, швидше став м'яч. Швидше став м'яч. Руля ширше, Руля, ширше, Руля! Хоп! Вийти! Так біжи! Не слухай, тата! А ти будеш вдома слухати. І то не факт. Вище, Роберт. Ну, спокійно, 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 спокійно. Молодець. Пішли, поможи йому. Коли достанься, коли достанься, коли достанься. Тендрюха, Тендрюха, кулик нижче. Гуль вище. Роберт вище середин. Ширше, Роберт, ширше, Роберт, серединка, серединка! Ти, Роберт, поможи йому, один, один Костя є. Ох. Лузи жорстко. Лише! Лише!
сюда, дай шапку. Слушайте! Шише! Шише, руля! Лево ложка, лево! Да, лицем, кажу, спокійно, Роберт. Не ти робиш, догоняй, Роберт! Давай. Догоняй м'яч! Серединка! Біжи! Добре, супер, молодці! Серединка! Дай, не біжи! Спокійно! Через зад! Ще зад! Гуль, відкривайся, Гуль! Ще ширше. Дай, ще всі. Серединку треба. Костя, серединка, Костя. Спокійно. Кулик нижче. Давай. Було добре. Костя, трошки нижче, Костя. От там, все. Ширше, спокійно, друга, через зад. Даня, вперед. Спокійно. Ширше. Що там ближче? Здорово, руля! Даня, шута трошки ближче туди, шута! Даня, вперед! Дань! Що ти, блядь, не відкриваєшся? Андрюшка, молодець! Не кидайся!
Збирайся, зразу шукай передачу. Супер, молодці! Привет, привет. Такие лозочки, Біжи, біжи. Віддай, віддай, віддай вже! Не спіши, не спіши! Добре, доб. Хай б'є, він нападаючий. Тобі! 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 Тобі!
Шише! Шише! Давай! Іди до нього! Кому що йому робити? Чого відскакуєш, Роберт? Ти вже йдеш туди, а? Ні, воль тут же має, тут ти ж наблюдаєш. Спокійно. Трошки швидше. Що та є? Розвертайся, сам! Сам, Влад є! Дай йому, дай, Влад! Йоу. Сирена! Давай, Надь! Пусть, друга!